Слава Україні! Героям слава! Сьогодні планувала робити відео обзорчику своїх орхідей. Певно, зроблю завтра. А сьогодні позапланове у мене пересадка. Так сталося, що в цьому горщику в мене була Ванда. Пам'ятаєте, пересаджувала її, зв'язала вершок 28.03.23. Це Ванда Ротшильда. Голуба Ванда, і я її пересаджувала вершок. Взагалі, пам'ятаєте, був один маленький корінець. Так сталося, що вона у мене фактично вивелася з цього горшка під своєю вагою. Бо горшок маленький, посаджена вона була у мене кору середньої фракції, це галтована кора, і зверху був мох. Ось подивіться на її кореневу систему. Так що ви не можете сказати, що ця Ванда вивелася під того, що не було чим чіпатися. Було чим чіпатися, от воно наросло, але вона сама по собі стала дуже важка і дуже така м'ясиста. А ось це в неї загар. Ось у неї загар від того, що на неї світить сонечко. Квітоносі я поки не бачу, але вона важка, ну, досить важка. І я от вирішила, що я вирішила. І мені сьогодні зранку впала в око моя гангора. Гангора. Фрункута. Ось. І, значить, треба поновити бейджик. І мені здалося, що її трошки, я її пересадила у трошки за її завологий субстрат. Тут в мене, бачите, всякого різного мусору. Корінці є різні, є живі, є не дуже. Ну, тут от у нас корінці живі. Але її, так розумію, за вологу. Тут у нас пішли нові рости і корінці. І я що я вирішила? Я вирішила її посадити, так як я люблю багато поливати. Я вирішила посадити її в цей горшок, в цей горщик. А Ванду я посаджу в ось цей горщик. Обклала от її коковолокном. І посаджу її в цей горщик. І використаю цю і ось цю кору. А до цієї докладу кору. Тобто таким чином, якщо я люблю поливати, замочувати, щоб тут у нас був, скажімо так, сюди тут зроблю прослойки галтованої кори і живого моху. Тут в мене є захований живий, того року я була в лісі, живий мох. А заодно покажу, як я його зберігаю. Подивіться, бачите? От. Така штука. Так як я посадила перед цим попередньо орхідею, так само роблю прослойку моху і прослойку галтовидної кори, щоб я не залила. І відповідно ось цю так само посаджу сюди. Результат роботи вже покажу. І тепер я покажу вам результат, що у нас вийшло. Отже, ця Ванда Ротшильда, от я бірочку вже вчепила. Треба буде написати тут ще раз, що сьогодні у нас 6 червня, 7 місяць 23-го року, що вона має ще одну пересадку. І собі, я собі ще раз скажу, що вона посаджена у галтовану кору по всередку коковолокно, галтована кора, трішки моху, і знову галтована кора, і ось зверху так само мох, і подалі від шиї цей мох. І ось така от краса у нас вийшла. Пам'ятаєте, яка вона була? Ось така вона стала. Нагадую, що це є вершок від цієї Ванди. Другу частину Ванди я продала. Вона зараз у іншого власника. Цікаво, як вона себе почуває. Дайте мені знати, до речі, дуже буде цікаво. І ось так от пересадила ось цю. Це є гонгора фрунката. І тут у нас пішов от корінчик, і там ви бачили, що є корінці, два нових роста.
Я зрозуміла, що я її за сильну вологу посадила. І ще звернула увагу, як посаджена в мене ося гонгора. Це у нас є гора Оліанта. Ось коматня розліталася. Подивіться, вона просто посаджена в кору мілкої фракції. І тут ще щось таке. От. І я її поливаю, і ось така от коренева просто ось так їй добре. Так само ось і я посадила ось цю. Тобто в мене тут виходить кора середньої фракції, потім у нас мох, знову кора середньої фракції і зверху знову мох. І піде туди, на своє місце, там, де вона була внизу, підвішую її. Ось так. Отже, ця красуня зайняла місце біля своєї коліжаночки. Ось так от. Тоді вона захмарилась, гримить, зараз буде гроза. І ось тут ось ця Ванда Ротшильда зайняла ось тут своє місце під своєю законною сливкою. До речі, ось мої Ванди. Бачите, у них є загар. І ось тут так само Ванди. Тут десь я бачила вже в нас суне квітонос. І ось тут у нас так само біду з цього боку. Вибачте, що так багато ходжу, вирізати нічого не буду. Так само у нас є деякі Ванди. Ось тут, під цією ж самою сливкою. І ось так далі Ванда видно. Вибачте, вечоріє вон квітонос так само. Ось такому маленькому горщику. А ось ще одна Ванда є. Її також треба буде пересаджувати. Ось так. Вони так само вивалюються горщики, але тут у нас коріння так вплилося. Будемо бачити, як то буде. І ось мої вандочки, які також ось тут. Коси поливати зараз я вже не буду, бо тому що захмарилось, можливо, буде гроза. Отже, всім па-па, слава Україні! Ось так в мене вийшло спонтанне відео пересадка орхідеї. Все, всім па-па, слава Україні, героям слава, смерть кацапам, ви здихайся, падли.